мотеті Брукнера, симфонія псалмів Стравінського, вибачте, спішу, і, звичайно, сучасна українська музика, і в першу чергу українські народні пісні, які є важливим початковим етапом з розвитку ладу інтонаційного слуху і, звичайно, вивчення основ сольфеджо музичної грамоти. Серед випускників хорової школи, так як батько, я радію за своїх дітей, за своїх учнів, вже відомі музиканти. Пліш Богдан, головний хормейстер Національного оперного театру України, який, коли його питали, яке музичне училище закінчив, казав Мукачівську хорову школу, закінчив навіть не 11-й, тільки 10-й клас, і продовжив навчання в консерваторії Яцькуленець-Тиберій. І, до речі, Пліш Богдан, лауреат гран-при 3-го всеукраїнського конкурсу молодих диригентів. Василь Коваль, головний хормейстер Львівського національного оперного театру, лауреат 2-ї премії 4-го всеукраїнського конкурсу молодих диригентів. Яцькуленець-Тиберій, хормейстер ансамблю пісні танцю Збройних сил України, художній керівник чоловічого хору «Світилем» Київ, Садвері Олександр, заслужений артист, соліст Закарпатської філармонії Танзінгер Андрій, хормейстер кантуса, члени спілки композиторів Янцов Танзінгер, як своїх дітей любиш, кожного знаєш. І звичайно, що не були б вони тими, якщо б вони не вчилися в хоровій школі, як і ми не були б тими, якщо б ми не вчилися Київській консерваторії в класі Павла Івановича Муравського і в класі по диригуванню своїх педагогів, як я назвав Бердянікова. І сьогодні вельмишановна пам'ять була так само принесена Левку Миколаївичу Венедіктову, який був куратором нашого курсу і завкафедрою диригування, коли я вчився. Центр музично-естетичного виховання хорової школи, звичайно, є різні хорові колективи за віковими особливостями. Це стандарт структури, і це мусить пройти кожен. Молодший хор, середній хор, юнацький хор, і, звичайно, концертний хор хлопчиків та юнаків, де об'єднуються дисканти РТ, тенори, баси. Як я говорю, 20 років ти не будеш дискантом, а ти вже 12-13 років мусиш бути яскравим співаком-музикантом, бо це вже доказано світом, часом, музикою Баха, Бортнянського і Перезовського, яку автентично ви саме і зараз може виконати саме такого типу хор. Однозначно, що вимогливість, дисципліна, але в першу чергу любов і високий професіоналізм ми мусимо мати і нести, працюючи з дітьми, а тим більше, коли це стосується хлопців. Однозначно, що велика концертна діяльність, це мусить бути, бо тоді змалку ці хлопці формують і ті навички артистичні, не тільки теоретичні і практичні, які потрібні майбутньому хоровому диригенту і, звичайно, хоровим співакам, які за короткий час мають долати великі форми. Що стосується методики, Павла Івановича, єдина вірна методика – це той найцінніший на світі інструмент, який називається камертоном, від маленького до великого, тоді ладова інтонація, натуральний стрій виховується не після того, коли слух уже з поганим і тільки темперованим строєм. Це однозначно є принципом нашої роботи. Ну, досягнення. Ну, я не буду говорити багато, але я скажу, 21 країна Європи почула мистецтво нашого хору як представника України. Це дуже відповідальне. Це ставить відповідальність, бо ти несеш світу, в першу чергу, Україну, не себе і не хорову школу. І ясно, це формує відповідальність уже з малку. Якщо ти хочеш щось здобути, ти пам'ятаєш, що ти це здобуваєш тільки не для себе, а ти повинен це нести іншим. Підсумок. І підсумок. Численна кількість фестивалів, звичайно, концерти, і це є те, що привносить оту активність у цей процес. Підсумок – це наші учні, і підсумок, звичайно, те, що 36-річна успішна діяльність, слава Богу. Я оптиміст по натурі і ніколи не чекаю милостей від природи, а і радію вітру, дощу і снігу, і в тому і болію за ті проблеми, які в нас є в Україні. Але 36-річна успішна діяльність Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків підтверджує, що для розвитку культури, мистецтва, музичного виховання дітей та юнацтва на сьогодні
сучасному етапі хорова школа як навчальний заклад має велике значення. Саме тут закладаються основи таких майбутніх професій, як хормейстер, диригент, співак, артист хору, в яких і постійна потреба в широкій мережі хорових колективів, закладах культури і мистецтв і у системі звичайної мистецької загальної освіти. Однозначно, хорові школи повинні зайняти гідне місце в системі мистецької освіти і культури України, отримавши належну увагу і підтримку держави. Дякую.